Ситуація на фронті загострюється. Противник активізував повітряну розвідку і застосовує важкі калібри. Оркестр в аеропорту. В Україні вшановують пам'ять кіборгів, героїчних захисників Донецького Литовища. На спомен про Антарктиду на станції Академік Варнацький встановлюють інсталяцію української хати. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. 5 порушень режиму тиші було на сході України минулої доби. У бік Опитного на Донеччині ворог бив із важких мінометів 120-го калібру. Із забороненої зброї противник також накривав Золоте на Луганщині, а поблизу Катеринівки стріляв із протитанкових гранатометів. Крім цього, на Луганщині ворожий безпілотник перетнув лінію розмежування. Втрат серед армійців немає, повідомили у штабі. Досі на фронті 3 доби поспіль трималася тиша. Армійці кажуть, такого не пам'ятають давно. Наш Руслан Сміщук побував на передовій і розкаже більше. Передові позиції поблизу селища Золоте, а насправді агломерації шахтарських селищ на лінії зіткнення. Це Луганщина. На посту цей 19-річний хлопчина. На фронті він нещодавно, але вже звик до місцевих суворих реалій. Ну, ожидання було те, що... Больше будет обстрелов, склянины, как-то приехал, более-менее тихо. Первое время страшно было, а потом уже привык. Вигоря воював батько, і хлопець розповідає, що спочатку його рішення в родині не схвалили. Проте хлопець обрав армію ще в школі і був непохитним. Мама проти була, ну потім смирилася. Батя, ну, сказав, це мій вибір. Наразі тут Тихово, який розповідає, що супротивник змінює свої загони, тож не хоче дратувати українських армійців. Зараз їх ротація, і вони хочуть спокійно уйти, вони по нас не стріляють, нас не це, ну, а коли поміняється, то вже хто його знає. Тож доки вороги не стріляють, треба користуватися мирною миттю. Нам, щоб було удобно ходити, тому що коли було, то зараз... Ти їдеш, поскользнувся, все, травма, може бути навіть хребта. А травма хребта – це вже мінус бойова одиниця. А ще можна просто насолодитися спокоєм, адже таке тут трапляється рідко. Чи навіть приділити увагу місцевим чотирилапим, головній відраді на передовій. За даними штабу операції Об'єднаних сил, останні 2 доби минули взагалі без ворожих обстрілів. Такого на фронті не було вже давно. З Луганської області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Неофіційні повідомлення про надання Україні допомоги у вигляді озброєнь Міністерство оборони України не коментуватиме. Таке заявив очільник відомства Олексій Резніков. Він каже, що в інформаційному полі на цю тему є чимало спекуляцій, а їх використовує Росія та їхні агенти впливу, аби блокувати таку військову підтримку. При цьому міністр визнав, що обсяги допомоги нині справді безпрецедентні. Нагадаю, днями до України надійшла зброя від Великої Британії. У ЗМІ також з'явилися повідомлення про можливе отримання нової партії від країн Балтії та Чехії. Будь-яке вторгнення, включно з гібридними та кібератаками, Захід розцінить як агресію Росії проти України. Таке заявив президент США Джо Байден. Він нагадав, що Кремль вже використовував зелених чоловічків в Криму, які насправді були кадровими російськими військовими, без розпізнавальних знаків Збройних сил РФ. Так само діє Москва і на Донбасі. Я був абсолютно чітким з президентом Путіним. У нас немає непорозумінь. Якщо будь-які російські підрозділи перетинають кордони України, це вторгнення. Це включає і зелених чоловічків, і кібератаки, а також атаки у сірій зоні. Після цього настане жорстка економічна відповідь. Нагадаю, раніше Байден наголосив, що США реагуватиме навіть на незначне вторгнення. Таке очільник Білого Дому заявив під час прес-конференції до першої річниці своєї інавгурації на посаді. Президент Володимир Зеленський відреагував у своєму твіттері, зазначивши, що незначних агресій і маленьких народів не буває.
Велика Британія обмірковує відправку додаткової сотень своїх військових до Східної Європи задля стримування Росії. Про це пише видання «Таймс» з посиланням на власні джерела в Міноборони Сполученого Королівства. Наразі у Польщі перебувають 150 британських солдатів і майже 1000 в Естонії. Раніше країни-члени НАТО домовилися посилити свою військову присутність на східному напрямку. На думку генсека НАТО Єнса Столтенберга, такі кроки є чітким сигналом для Росії щодо неприпустимості нової агресії проти України. Держсекретар США Ентоні Блінкен сьогодні у Швейцарії зустрінувся з російським міністром закордонних справ Лавровим. Напередодні Блінкен провів кілька раундів переговорів у Німеччині. Головна тема – можлива агресія Росії проти України. Тетяна Логунова розкаже більше. Держсекретар США Ентоні Блінкен прибув до Німеччини, щоб поговорити про можливий напад Росії на Україну. З головною дипломаткою Німеччини Анналеною Бербок, яка і сама днями відвідала Київ та Москву, і ще з двома європейськими колегами заради цієї зустрічі до Берліна прибули міністр закордонних справ Франції Жан-Ів Ле Дріан і заступник головного дипломата Британії Джеймс Клеверлі. Такий переговорний формат називають трансатлантичною четвіркою. Ласкаво просимо до Берліна. Дуже рада вас усіх бачити. Берлінські консультації тривали кілька годин, почали у форматі четвірки, завершили розмовою віч-навіч, після якої Бербок та Блінкен вийшли на прес-конференцію і закликали Росію вжити негайних кроків для деескалації ситуації. Ми закликаємо Росію негайно вжити кроків з деескалації. Будь-які подальші агресивні дії матимуть дуже серйозні наслідки. Йдеться про збереження європейського мирного порядку, не менше. Він для нас украй важливий, і ми його захищатимемо. У нас чітка позиція. В разі, якщо російські військові сили перетнуть український кордон і вдадуться до нових актів агресії проти України, відповідь Сполучених Штатів, наших союзників і партнерів буде швидкою та жорсткою. Під вечір Блінкен зустрівся із канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Переговори відбувалися за зачиненими дверима, але йшлося знову про Україну. Блінкен узгоджував позицію колективного заходу. Перед вильотом до Швейцарії в Женеві він зустрінеться з російським міністром закордонних справ Лавровим. Ці переговори вже називають надважливими, адже від них залежатиме подальший розвиток подій. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Україну запросять до сертифікації «Північного потоку-2». Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко, який перебуває з візитом у Брюсселі. Рішення ухвалили напередодні у Єврокомісії. Більше подробиць знає Олена Абрамович. Київ офіційно запросили долучитися до процесу сертифікації газогону «Північний потік-2». Із такою новиною після переговорів у Єврокомісії вийшов очільник українського Міненерго. Це теж офіційна позиція, яку ми отримали. Тобто ми будемо приймати участь безпосередньо в оцінці тої сертифікації, яка зараз відбувається в Німеччині. Відповідний запит до Берліна Київ подав ще торік у листопаді. «Нафтогаз» тоді звернувся до німецького федерального мережевого агентства із проханням долучитись до сертифікації газогону. Проте відповідь досі не надійшла. Крок нам на зустріч зробила Єврокомісія. Обіцяють у Брюсселі також допомогти Києву від'єднатися від енергомереж Росії та Білорусі і синхронізуватися з європейськими, зауважив міністр. Зараз ми на фінальному етапі, в цьому році ми плануємо пройти ізольований режим двічі. Це має бути зима і літо. І, в принципі, після цього вже ми підходимо до питання, що ми готові, ми показали енергосистема стабільність і готовність до об'єднання з енергомережами. Статися це може вже у 2023 році, каже Галущенко, і запевняє, з постачанням вугілля проблем не має виникнути. Наша держава готова до ізольованої від Росії та Білорусі зими. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Наймасштабніші навчання за полярним колом проведе НАТО. У місії візьмуть участь 35 тисяч солдатів із 28 країн. Однак кількість військових може ще зрости. Маневри заплановані на кінець березня. Більшість із них відбуватиметься на півночі Норвегії. Цьогоріч країна прийме найбільшу кількість армійців за всю історію зимових навчань.
Збройні сили України збільшують кількість тактичних тренувань бійців. Цього разу вишкіл провели на одному з військових полігонів Херсонщини. Випробовували тероборону у разі нападу противника з моря. Як усе було, розкажуть наші кореспонденти. Приціл 710! Приціл 710! Правіше 0,25! Військовий полігон східного напрямку. Адмін межає з анексованим Кримом. Вояки розгортають систему залпового вогню «Град», аби відпрацювати захист морського узбережжя під час ймовірного наступу. Богдан – навідник бойової машини. Цілі визначає за допомогою панорами Герца – прицільної системи «Граду». Потрібно для того, щоб знайти основну і запасну точку наведення, які знаходяться позаду, це являються ярко вираженим об'єктом на місцевості до 8 тисяч метрів. За легендою, «Градами» військові придушили та знищили і військову техніку, і живу силу умовного противника. Саме тому військовослужбовці продемонстрували високий рівень навченості та злагодженості, відпрацювавши алгоритм реагування на всі можливі загрози. Але кожного разу командири у навчання додають нові елементи та відні для відпрацювання різних аспектів протидії ворогу. Навчання військові проводять регулярно за різними сценаріями. Мета тактичних навчань реактивної батареї – це насамперед вдосконалення польового вишколу. Виїжджали на тактичні поля, займали бойову позицію, приводили машини до бойового положення, після чого нам офіцери давали точні координати наведення, ми наводилися і відпрацьовували по цілі. Даніл Снісар, телеканал «Інтер». В Україні тривають урочисті заходи з вшанування українських бійців, захисників Донецького Литовища. На честь героїв аеропорта грають військові оркестри. У Борисполь побувала наша кореспондентка Тетяна Радченко. Міжнародний аеропорт Бориспіль. Тут сьогодні вшановують воїнів-кіборгів, які 7 років тому мужньо тримали оборону на Донецькому Литовищі. Символічно лунає сигнал «Шана» Михайла Рябоконя, а також музичний твір «Мелодія» Мирослава Скорика виконує військовий оркестр. Люди стояли, люди тримались, не витримував метал. Це вже такі, знаєте, гасла, але це було насправді. Хай буде від цього трішки легше матерям, сестрам, дітям цих людей, кого не стало. Щоб вони бачили, да, їх згадують і нам трішки легше. В аеропорту чимало людей. Хтось чекає свого рейсу, а хтось приїхав сюди цього дня навмисно, аби віддати шану полеглим українським героям. Це мужність, це сила українських хлопців. І захист нашої території Донецька і Луганщина – це українська територія. Хто там загинув – вічна пам'ять. Дуже дякую, що пам'ятають всі, що вшановують пам'ять. Це було дуже приємно, що тут, от в цьому аеропорту, пам'ятають, що ще є той аеропорт, за який люди віддали своє життя. Сьогодні на місці Донецького аеропорту – руїни. Утім, ті, хто вижив під час героїчної оборони ДАПу, вірять. Настане час, і вони запалять там свічку пам'яті на знак пошани до загиблих побратимів. Тетяна Рашенко, Володимир Дєдов. Новини телеканалу «Інтер». Військовий оркестр грав сьогодні в терміналі аеропорту Харкова. Серед численних слухачів були і курсанти Харківського університету повітряних сил, майбутні пілоти. До слова, така музична акція на честь кіборгів вже стала традиційною. Цього дня виступи зведених оркестрів відбуваються в усіх міжнародних аеропортах країни. Вже минуло 7 років з подій січня 2015 року. Одночасно як трагічних, так і героїчних подій. Саме 20 січня війська АТО понесли найбільші втрати в Донецькому аеропорту, а 21 січня почався вивід військ та сил АТО з Донецького аеропорту в зв'язку з руйнацією об'єкта. Цей день для мене означає те, що наша армія, наші воїни бездоганно захищають нашу батьківщину. І, як кажуть, зламався бетон, а наш дух українських воїнів не зламався. Понад 20 тисяч нових випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби, такі дані МОЗу. 150 пацієнтів померло, одужали майже 4,5 тисячі людей. І знову найбільша кількість інфікувань в Івано-Франківській області, більше як 2 тисячі, майже на 2 тисячі на Львівщині та понад півтори у Києві.
Нижня палата парламенту Австрії підтримала запровадження обов'язкової вакцинації проти коронавірусу. Норма поширюється на все доросле населення віком від 18 років. Якщо законопроєкт схвалить верхня палата, він набуде чинності вже у лютому. А з середини березня невакцинованих почнуть карати штрафом до 3,5 тисяч євро. Опозиції це назвали кроком до тоталітаризму. Під Києвом викрили міжнародний канал торгівлі людьми, організували бізнес дві жінки. Одна шукала кандидаток та вмовляла їх займатися проституцією. Інша відповідала за логістику та фінанси. Так, працювали понад рік. На гачок сутенерок потрапляли здебільшого студентки. За два тижні їм обіцяли 5 тисяч доларів. Встигли залучити близько 30 українок. Звідницю піймали, коли ті намагалися доправити за кордон ще двох дівчат. Одній із організаторок вручили підозру про торгівлю людьми. США висунули звинувачення білоруським урядовцям в авіаційному піратстві у зв'язку з примусовою посадкою літака Ryanair. Серед обвинувачених гендиректор та заступник державного управління аеронавігації Білорусі, а також двоє агентів білоруської держбезпеки. Нагадаю, літак Ryanair примусово посадили торік, 23 травня, в аеропорту Мінськ, мовляв, на повітряному судні бомба. Утім, з'ясувалося, що вибухівки на облавку не було, літак посадили, щоб арештувати білоруського опозиційного журналіста Романа Протасевича. Американських дипломатів на Кубі ніхто не атакував. Такі результати початкового розслідування ЦРУ. Йдеться про так званий гаванський синдром – таємничу хворобу, яка 2016-го вразила американських дипломатів та членів їхніх родин в кубінській столиці. Серед симптомів були мігрень, нудота, провали в пам'яті та запаморочення. Після цього випадку про схоже повідомляли сотні американських чиновників в інших країнах. Відновити ядерні та ракетні випробування погрожує Північна Корея. Мовляв, США здійснюють ворожі дії проти країни, тож оборону потрібно посилювати. А владу КНДР обурили спільні військові навчання США та Південної Кореї, розгортання у регіоні американського стратегічного озброєння, а також запровадження міжнародних санкцій. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ін ще 2018 року оголосив мораторій на ядерні випробування, однак уже за рік пригрозив його скасувати. Нагадаю, лише за січень Північна Корея здійснила 4 запуски балістичних ракет. Масштабна автотроща у Чехії. Через снігову бурю зіткнулося 40 машин. Щонайменше 6 людей травмувалися. Двох із них гелікоптерами доправили до лікарні столиці. У ДТП потрапили як вантажівки, так і легковики. Усе сталося за 30 кілометрів від Праги. Тож на кілька годин був паралізований один із в'їздів до столиці. Саме ця автомагістраль сполучає Прагу з Німеччиною. Навколосвітню подорож завершила наймолодша льотчиця Зара Резерфорд. Дівчина самостійно пролетіла понад 50 тисяч кілометрів на надлегкому літаку та встановила світовий рекорд. Як Зарі вдалося подолати такий далекий шлях? Далі в сюжеті. Їй лише 19, але вона вже самостійно облетіла земну кулю. Зара Резерфорд перетнула Атлантику, Канаду, східне узбережжя США та Карибське море. Пролетіла через Панаму, Коста-Рику та Мексику. Майже на місяць застрягла на Алясці. Погода була нельотною. Дівчині довелося довго чекати дозволу на виліт. Та загалом їй вдалося облетіти 52 країни, 5 континентів. Я сподіваюся стати наймолодшою жінкою, яка сама облетить планету. І це їй вдалося. Зара встановила новий світовий рекорд. Попередній належав Шасті Вайес. На той момент жінці було 30. Зара потрапила до книги рекордів Гіннеса і як перша дівчина, яка здійснила навколосвітній політ у надлегкому літаку. А також стала поки що єдиною бельгійкою, котра змогла це зробити. Саме з Бельгії розпочалася подорож дівчини. 18 серпня Зара вилетіла з аеропорту Кортрейк-Вевельгем, що на заході країни. Сюди ж повернулася вже за 5 місяців справжньою зіркою. Зустрічати її прийшли кілька десятків фанатів та, звісно, родина. Батько і мати Зари теж пілоти. Саме вони стали головними вчителями доньки в авіації.
Ми говорили їй та нашому сину від народження, що вони можуть зробити все, що вони надзвичайні і не мають обмежень. Думаю, вона сприйняла це дуже буквально та зараз впоралася з усіма викликами цього польоту. Виявила стійкість і все витримала. Дивовижно. Загалом Зара подолала понад 50 тисяч кілометрів. І на такому довгому шляху викликів було багато. Найбільший – потрапити в повітряний простір Північної Кореї. Вони випробовують ракети без попередження. Тож, коли побачать на своєму екрані світло або літак на низькій висоті, що прямує до їхньої країни, то, певно, захочуть дізнатися, хто це. І, чесно кажучи, така перспектива мене не надто приваблювала. Зараз сподівається, що її приклад надихне дівчат більше цікавитися наукою, зокрема математикою та інженерією. Сама ж льотчиця хоче стати астронавткою. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. Культуру України іноземні туристи пізнаватимуть тепер навіть на Антарктиді, адже там на станції Академік Вернадський встановлять інсталяцію української хати. Подробиці в сюжеті Лариси Золотарюк. Перше, що впадає в око туристам, які підпливають до острова Галіндес, де розташована станція Академік Вернадський, це вже виведений із експлуатації паливний бак. Саме його бачать 4 тисячі туристів, які щороку приїжджають сюди під час антарктичного літа. Він потрапляє на більшість світлин, які залишаються на спомин про подорож до Антарктиди. Тому виникла ось така ідея, як би можна було зробити для того, щоб вона, скажімо так, нарядити дану будівлю. 10 людей – концептологи, архітектори, конструктори, інженери – впродовж 3 місяців розробляли модель. Каркас виконаний із труб із нержавіючої сталі. Додаткову міцність забезпечать троси, якими буде укріплена конструкція. Інсталяцію створили з огляду на екстремальні погодні умови, обмежені ресурси на станції, а також довгу дорогу на криголамі до Антарктиди. Там погодні умови колосальні. Ну, там на навантаження там 150 метрів може бути вітер, там мінус 30 може бути, там дійсно обледенення може бути, там 4 тисячі пінгвінів проживає на, тобто, на тому частині Антарктиді. Вони все питаються розібрати на такі запчастинки маленькі, зробити собі гніздечка. Для наших дослідників такий проєкт – живий спогад про дім. Для туристів – можливість познайомитися з Україною. Навколо будинку можна буде прогулятися та побачити цікавинки про Україну. Адже на стінах інсталяції розмістять борди з фактами про Україну, саму станцію та символічними предметами на кшталт грудки чорнозему чи елементів вишиванки. Ми знаходимося довгий період, це більше 12 місяців від своєї рідної неньки України, да, і нагадувати іменно от, дім спогади, да, про тот побут і про ті пейзажі і домівки рідної неньки. Уже наступного тижня на криголамі «Ноосфера» конструкцію відправлять до Антарктиди. Деталі будуть промарковані та скомпоновані за секціями, щоб інсталяцію можна було легко скласти за інструкцією. І хлопці вийдуть з порта Одеси і десь більше місяця будуть йти до Антарктиди, а далі там вже буде розгрузка і монтажне місце. Складатимуть інсталяцію учасники 27-ї української антарктичної експедиції. Лариса Золотарюк, Дмитро Курченко. Новини. Телеканал Інтер. Мона Ліза з Черкас збирає лайки в соцмережах. Місцевий фотограф Сергій Федоренко осучаснив відому картину Леонардо да Вінчі. Щоправда, творив він не фарбами, а камерою і фотошопом. Чи справді натурниця схожа на Лізу Дель Джокондо? Дивіться самі. Ретуш, перегляд і знову ретуш. Понад 2 тижні черкаський фотограф Сергій Федоренко витратив, аби створити і довести до ідеалу світлину із своєю Джокондою. Чоловік працює в Інституті пожежної безпеки. Там він і побачив майбутню модель. Від знайомства до фотосесії майже 4 роки. Сергій каже, весь цей час чарівна посмішка Вікторії не виходила в нього з голови. І зізнається, ідея створити фотокопію сучасної Джоконди в нього виникла ще під час першої зустрічі. Ідея вже була, тому що Джоконда, як вона сама сплила, просто ми її прив'язали до тої професії, яку вона вибрала. Зйомка пройшла легко, нора. Весело, і все, у нас вийшло якось
так чисто і непризвольно. Схожості з натурницею да Вінчі Лізою дель Джакондо ні сама Вікторія, ні її рідні ніколи не помічали. Дівчина каже, пропозиція Сергія її навіть здивувала. А результат роботи став справжньою несподіванкою. Друзі в захваті від родини, вони і плакали, і сміялися, і всім вже розповіли про мене. Я загалом фотографуюсь прямо, тому що мені не подобається мій профіль обличчя. Тепер Джоконда – пожежниця, підкорює простір соціальних мереж. Вікторія ж цього року закінчує інститут і каже, що незабутня згадка про навчання в неї вже є. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня вже о 17:40 підбиватиме Олексій Фадієв. Вдалих вам вихідних. До зустрічі на «Інтері».